сісти наш багат на пенсії. Балетну школу для дорослих створили у Львові. Усім ученицям за 50, найстарші 65 років. Більшість із них роками мріяли про балет, але ніколи ним не займалися. Сьогодні побували на занятті у завзятих танцівниць. Як це? На пенсії приміряти пачку, довідалася Олександра Стасиш. Закрили. Вони не лише вивчили термінологію, а й вправно виконують біля станка всі балетні па. Найстаршу групу балетної школи у Львові 50+, відвідує два десятки учениць. Людмила – одна з наймолодших, їй 56. Танцями займалася ще в дитинстві. Завжди було у мене бажання якось повторити. Знання десь у мене на підсознанні записалось. Я довольна, що повторяю все. Не стидно. Складніше, ніж гімнастика, ніж аеробіка, чим йога. Тут дуже потрібно викладатися. Важко, але результативно. За кілька місяців тренувань 65-річна Валентина вже сідає на шпагат. Зізнається, раніше з балетом ніколи не була пов'язана, а тепер не лише знає трюки, а й позбулася чи не усіх хвороб. Легкість, м'якість. По-перше, в мене сколіоз випрямився позвоночник. Я рівно стала ходити. Коли я не займалася, в мене став рости горб. Я сама якби молодію. Від своїх дорослих учениць не очікувала аж таких вагомих результатів, каже тренерка Олена Гунька. Та переконалася, вони старанніші та відповідальніші за молодших. А їхній вік – не привід для попусту. Спершу трохи соромилися. Видно результат, я була цьому дуже здивована. І спинки покращуються, і підйоми дотягуються. Вдячні учні. Тобто вони знають, що вони от кожного разу приходять, вони отримати ж. І вони тягнуть ту інформацію в тебе. Заснувала балетну школу для дорослих балерина з 30-річним стажем Євгенія Коршунова. Переконана, навчитися балету може кожен. А ще це чудовий спосіб омолодитися. Покращується травлення, осанка, суглоб, всі хребет перестає боліти. Тут ти можеш прийти і просто від всього відкреслитись, просто побути сам з собою і відкрити те, що всередині тобі десь там сидить. Немає ніяких обмежень, не вага, не ріст, не вік, не стать. Невдовзі поважні балерини уже робитимуть складніші комбінації. У перспективі – виступ на професійній сцені театру. По-справжньому – у пачках та пуантах. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський. Сьогодні канал «Україна».